Звільнять, компенсують. Очільник НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв підтвердив інформацію, що держава виплатить йому компенсацію у разі дострокової відставки. Суми, щоправда, не назвав, але додав, що на вулиці не залишиться і має золотий парашут. Термін дії його контракту, я нагадаю, спливає у березні поточного року. Прем'єр Олексій Гончарук заявив, що до роботи «Нафтогазу» є багато претензій. У профспілках натомість обурилися через заяви про золотий парашут і вимагають розслідувати діяльність Коболєва. Так просто відпускати Коболєва з цієї посади не можна. Потрібно створити тимчасову слідчу комісію і розслідувати, що він напрацював за ці роки. Чому провалена програма власного газовидобутку в Україні? Чому ми не змогли освоїти 1,2 трильйони кубів газу, які розвідані і які можуть прислужити протягом наступних років простим українцям? Дешевого українського газу, а не дорогого їхнього. Чи не зроблено це, тому що Коболєв хоче заробляти на маржі, спекулюючи бідою простих українців, перепродуючи їм дорогий іноземний газ і відправляючи гроші на свої офшори? Без відповіді на ці питання не потрібно давати жодних золотих парашутів керівнику «Нафтогазу» Коболєву і відпускати його взагалі з країни.